This is Mariupol, a city with big plans. Примечательный город, большой, развивающийся, с большими перспективами. It dreamed of going to school. It dreamed of living in a new house. Близько 80% будинків зруйновано. Квартира розбита, все розбито. It dreamed of having children. Авіабомба на пологовий будинок. Привалила дівчинку беременна. Ми туди дітей виносили просто. Це вже за межою звірства. It dreamed of working, loving, walking. Город з прекрасними парками. Город, в котором жить одно удовольствие. It dreamed of celebrating birthdays. Окупанти скинули бомбу на драмтеатр, де ховалося щонайменше 1000 мирних мешканців. Маріуполь dreamed of living. Света, ні тепла, нічого нет. У мене ребенок голодний, я не знаю, чим його кормити. Убивають дітей, женщин, больниці переповнені. Я не можу зрозуміти, це геноцид? Save Mariupol's dreams. Це город, жилой, жилые дома, соц. The world, don't be silent, act now. Відбувається геноцид українців. Save us from genocide. Буде в безпеці, коли останній російський солдат, чи то своїми ногами, чи то у труні, повернеться до себе додому. Open the green corridors. Ми намагаємося вижити. Close the sky. Ви не зможете сказати, що не бачили, що відбувалося в Маріуполі. Ви повинні тиснути на Росію так, щоб вони завершили цю звірячу війну. Помогите Маріуполю! Time is running out.